Пане президенте Байден, шановний президенте, шановні журналісти, шановні українці, шановні американці, дякую вам, дуже дякую Італії, дякую Джорджії за запрошення. Дорогі друзі, сьогодні справді історичний день. Ми підписали найміцнішу угоду між Україною та Сполученими Штатами від початку нашої незалежності. І це угода про безпеку і тому про захист людського життя. Це угода про співпрацю, а отже про те, як наші держави стануть міцнішими. Це угода про кроки, щоб гарантувати сталий мир. І тому вона приносить користь всім у світі. Тому що російська війна проти України – це справді, справді глобальна загроза. Я дякую вам дуже, пане президенте, за ваше лідерство, яке відображено, зокрема, у цій угоді і у роках вашої підтримки України. Я дякую нашим командам, обом командам, дуже дякую вам за те, що ви запевнилися в тому, що деталі цієї угоди справді якісні. І, звісно, я хочу подякувати кожному українському солдату, всім нашим людям, чия сміливість уможливили такий рівень союзництва між Україною та Сполученими Штатами. І я пишаюся нашими людьми і тим, що Україна може зробити. І я дуже вдячний всім американцям, кожному в Америці, хто посилює американське лідерство. Отже, відповідно до положень угоди, по-перше, угода містить дуже детальну юридично зобов'язальну частину. І це означає певність американської підтримки для нашої української незалежності. По-друге, безпекові зобов'язання Сполучених Штатів спираються, з-поміж іншого, на сталість безпекової та оборонної підтримки не лише на час цієї війни, але також на період миру після війни. І ми безперечно забезпечимо мир. По-третє, вона чітко постулює, що американська підтримка українських зусиль спрямована на перемогу України у війні. Четверте, угода також має гарні положення щодо озброєння для нашої оборони. Дуже конкретно по системах Patriot, дуже конкретно по постачанні бойових ескадрилей Україні. І це, я не помилився, множині ескадрили, які включають, але не обмежуються F-16. Ми працювали довгий час задля цього. Угода також дуже конкретна щодо поставок необхідного озброєння, спільного виробництва та посилення оборонної промисловості наших держав шляхом нашої співпраці. Це щось, що не лише надаватиме безпеку, але також і нові робочі місця для українців та американців. Угода також окреслює, що є необхідним у вимірі розвідувальної інформації. Угода містить ключові аспекти захисту життів наших людей. По-п'яте, дуже важливо, що угода також торкається питання справедливої відповідальності Росії за цю війну та її намагань знищити українців. Америка підтримує як справедливу компенсацію за збитки, спричинені російськими ударами, так і напрацювання шляхів забезпечити, щоб заморожені російські активи використовувалися, щоб захистити та відбудувати Україну. Угода також включає санкції та експортний контроль, які змусять росіян відчути біль за те, що вони роблять проти свободи людей. І ще дві речі. Я вдячний, що філософія нашої безпекової угоди є насправді філософія Альянсу. І ось чому питання НАТО зазначається у тексті угоди. Воно постулює, що Америка підтримує українське майбутнє членство у НАТО та визнає, що наша безпекова угода є мостом до українського членства в НАТО. Дуже важливо для всіх українців та всіх європейців знати, що
в Європі не буде безпекового дефіциту, який спокушатиме агресора до війни і зробить майбутнє непевним. Тепер ми чітко визначаємо все. Ми будемо співпрацювати заради перемоги. Зробимо ми гарантії миру ефективними та надамо необхідну безпеку для наших людей. І дякую вам, пане президенте, за ваше лідерство у рішенні G7 щодо позики у 50 мільярдів для України. Це життєво важливий крок вперед у наданні сталої підтримки Україні для перемоги у цій війні. Знерухомлені російські активи повинні бути використані для захисту життів українців від російського терору та для компенсації за збитки, які спричинив агресор Україні. Це справедливо і, безперечно, правильно. Пане президенте, я дякую вам, вашій команді. Я також хочу подякувати Конгресу Сполучених Штатів Америки за їхню підтримку. Обом партіям, обом палатам дякую вам. І дякую кожному американському серцю, яке не зраджує свободі та підтримує нас. Слава Україні!